Вітаннячка, дорогенькі українці! Ви на каналі «З нитки і любові». Мене звати Олена і я в'яжу покемонів. Сьогодні ми будемо в'язати з вами покемона Чармандра. Вчора на вчорашній трансляції зв'язали голову. Ось вона. Отака в нас голова вийшла. Сьогодні будемо в'язати тіло. Для тіла ми беремо помаранчеву пряжу, такого самого кольору, як і голова. І почнемо сьогодні в'язати тіло з вами. Вітаю вас, Магадир. Hello. Welcome to my crochet channel. How are you today? Пряжа у нас буде така самого кольору, гачок номер 2. І починаємо. І знову доброго вечора, XX. Вітаю вас на каналі «З нитки і любові». Мене звати Олена і ми в'яжемо покемона Чармандра. Голова. Вчора зв'язали в прямій трансляції голову. Отака у нас голова покемона. I'm so good. Everything fine. Таку голову. Сьогодні будемо в'язати тіло. Для тіла використовуємо ту саму пряжу, що й для голови. І, як завжди, починаємо з кільця амігурумі. Можу по імені, так імені ж нема. Ви ж написали якесь таке, щось понаписали. Софія звати. Так напишіть, що там Софія, бо хто знає, що то ви Софія. Там написано хиси. Тому і так і кажу, як написано. Не забувайте підписуватися на канал, тому що кожного вечора з вами в прямій трансляції будемо в'язати різні покемони. Починаємо з кільця амігурумі. Чат відкритий. Є питання, запитання, пропозиції. Будь ласка, пишіть. З кільця амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5 і 6. Закриваємо. Ну так, от бачите, так. Ніхто ж не знає, хто там ховається під тою Стіча в'яжете. О, дуже добре. А я його ще не в'язала. Ще колись, може, і зв'яжу я Стіча. Але спочатку треба перев'язати нам всіх покемонів. Це буде трохи часу забирати, тому що їх є в Вікіпедії 51, а загалом їх є 1000 там з чимось. Тому у нас тільки, бачите, отих 2 маленьких зв'язала в прямому ефірі, цього в'язала не в прямому. Покемон Бубозавр у нас вже є готовий. Його не принесли, він там на столі відпочиває. Ну, як ви дивилися пряму трансляцію, то ви бачили його. Популярний, да? Ну, як популярний, то треба в'язати. А сьогодні в нас покемон, знов забула, як називати, Чармандр. Це такий дракошик буде. Хочу зв'язати, щоб вони всі були отакого міні-покемончики. Оце, бачите, голова в нього, Чармандра. Ми вчора її зв'язали, сьогодні тіло. Тепер другий стовпчик, в кожну петлю прибавка, і в нас вийде 12 стовпчиків без накиду в другому рядку. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Секундочку, зараз відповім, тільки закінчу. Рядок 10, і ще 1 і 2. О, другий рядок у нас закінчений. Чехольчик. Можу зв'язати замовлення, приймаю в Інстаграм. Інстаграм, лінк є в шапці профілю на каналі.
Як я прийшла до в'язання? Ну, в школі, в дитинстві сестра навчила в'язати, і ми в'язали іграшкам вбрання. Спіднички, ковтинки, штанці, всяке таке. Потім це в'язання стало трохи віддалилося від мене, тому що робота туди-сюди, всякі діла. А зараз вже ті діла відпали, і я почала в'язати. В'язати почала я 5 років назад вже активно. Іграшки почала в'язати в цьому році тільки. Тими роками в'язала сумки, шапки, кардігани. Зараз вже перейшла повністю тільки на іграшки. Ну, так для себе там в'яжу один кардіганчик. Як буде готовий, то я його покажу. Таких маленьких бабусиних квадратиків. І зараз почала в'язати, зараз покажу ще отаких тільки 2 квадратики зв'язала. Це буде вставка до плаття. Таке гарне плаття в мене є, але я трохи розкабаніла, і плаття стало малим. Ну, як не малим, а воно дуже впритик стало. Я хочу, щоб воно трошки було плотніше. Тому, бачите, це, видно, якийсь такий час був, що всі в 5 років почали назад в'язати. Дуже дякую за сердечки. І отакий зв'язала квадратики. Так що, якщо у вас є речі, які вам дуже подобаються, але вони вже трохи малуваті, або ви хочете їх розширити, тому вам така ідея. Нав'язуєте в колір до вашої одежі квадратиків. У мене плаття отут в бедрах трохи стало вузьке, і я отак от по всій довжині зроблю на шию на цей шов, не на шию, а розпорю саме плаття і понашиваю отаких квадратиків. І для більшого гармонізації повного плаття зроблю отут ще з цих квадратиків на лямки оці, які є в платі. Отак, чик-чик-чик. Або якщо зробити трикутничками, можна ще отаким чик. Один трикутничок сюди, другий, другий теж зв'язала, тут третій я не зв'язала. Один трикутничок сюди, типу як половинка цього, а другий трикутничок ось сюди. І може бути такий дуже навіть оригінальний виріб. Продовжуємо. Цікавенько, так? Да? Як я розкрутила свій магазин, я його особливо так і не розкручувала, тому що так багато, для ручної роботи треба, якщо ти хочеш прямо розкрутити, щоб він був масштабний, то одні руки не справляються з замовленнями, він такий собі. А якщо ви хочете розкрутити, щоб у вас магазин прям був дуже активний, то вам треба не одні руки, бо це ж вся ручна робота, вона в'яжеться. Це треба спочатку, якщо ви хочете розкрутити магазин, це треба туди вкласти грошей, сили, а тоді вже він буде сам на себе працювати. Але спочатку, як і в кожній роботі, все хоче грошей. Отак. Так що я його особо не розкручувала, він в мене такий полупасивний. Щоб декілька замовлень на тиждень хочеться, щоб було. Ну, це вам треба розкручувати його за допомогою фінансового вливання. А як початок, можна просто зробити сторінку в Інстаграмі і розкручувати там свою сторінку. І туди вже, або так само в Ютубі, як я роблю. Ну, це дуже важка праця. Праця, що моральна, що фізична. Здається так, що ти там зв'язала і все. Але коли оцей починається, як ви кажете, вже здаєтеся, втрачається мотивація, то ця мотивація має не втрачатися, бо це дуже тернистий, повільний шлях. Якщо її скручувати без масштабного фінансового вливання. А почати можна просто з Інстаграму, щоб хоча б там викладати свої роботи, щоб люди бачили, додавати людей. Ой, це клопітка праця. Продовжувати і не спинятися. Бо тільки спинилися, зразу алгоритм починає вас відкидати назад. Беру ниточку, я для маркера можна використовувати пластикові маркери, але мені трохи
нудно його за кожен ряд вставляти, перекладати, знов вставляти, перекладати, закривати, то я використовую нитку. Просто ставлю в ряд нитку, а потім її виторочую. Продовжувати, да, продовжувати, продовжувати і продовжувати. Тепер у нас третій ряд, один стовпчик без накиду, продовжуємо. Це в нас сьогодні буде тіло покемона Чарозавра. Чармандра, переплутала. Тепер у нас третій ряд, один стовпчик прибавка, повторюємо 6 разів і виходить в нас в третьому рядку 18 стовпчиків без накиду. Поїхали. Один стовпчик, прибавка. Знову один стовпчик, прибавка. Один стовпчик, прибавка. А ще Софія є. Дуже дякую за підписки. Вітаю, Давід. А ще є, якщо ви можете, вмієте, Софія, робити PDF-файли з своїми виробами, повністю описуєте, як ви в'яжете, який ряд за рядом, як ви в'яжете, є така платформа, як Etsy. Там можете продавати свої паттерни, PDF-файли на роботу. Ой, Давида не буде. Ну, добре, Давид, потім приєднаєтеся до нас з понеділка вже тоді. Гарного вам вечора. Продовжуємо третій ряд. 1, 2. Це я вам розказую за це Etsy, але сама тільки понаписувала ще ті файли. Але не, якщо, звісно, ви самі робите іграшку і там не списуєте в когось, не берете в когось, а самі собі робите іграшку, самі її пишете паттерн, як ви її робите. Тому такі файли можна продавати. Якщо ви списуєте, то, звісно ж, це авторське право, так не можна робити. А, за що я казала? То я понаписувала оцих покемонів, яких двох в'язала, понаписувала. Ага, тільки це теж треба ж його все написати, додати картинки, оформити, це все робота з комп'ютером вже, і вже там його продавати. Тільки воно, звісно ж, теж треба попрацювати над цим. Я так вже написала 2 паттерни, 2 МК до цих масиків, але ще не завантажила, і це ще чекаю слушного часу. Третій рядок ми зробили, тепер четвертий рядок, у нас 2 стовпчики без накиду, прибавка так само 6 разів, і в кінці ряду в нас має вийти 24 стовпчики без накиду. Поїхали 2 стовпчики. 1, 2. Прибавка. Не забувайте лайкати пальчиком по екрану. І підписуватися. 1, 2. Знову прибавка. І продовжуємо так до кінця ряду. Так. І в інтернеті пошукайте приклади. Є приклади. Безкоштовні приклади, як це робиться. Ну, схеми. Ви вмієте читати схеми? Або робити відео, як ви в'яжете, і розказуєте все ряд за рядом. Це вже продаються готові файли. Можна на відео, а можна просто писати. На відео зручніше буде купувати тим, хто не вміє в'язати. А якщо детально це розказати, то відео буде простіше. А PDF-файли купують вже ті, хто вміє в'язати, просто хоче зв'язати точно такого самого, як у вас. Музичку треба включити, правда? Це в нас який четвертий був ряд. Музичку зараз трошки включимо. І я ще для Ютуба, для кожної іграшки пишу пісню, тому що Ютуб, коли не монетизується,
ще для Ютуба, для кожного, чого воно повторюється, пишу пісню, тому що Ютуб хотіла включити пісню, а повторюється моя балаканина. Зараз я пишу пісню для кожного іграшки, тому що якщо Ютуб не монетизований, то ви можете використовувати різні пісні чужі. А якщо вже Ютуб, ваша сторінка, канал виріс, то вам потрібно ставити свою музику, бо не буде монетизуватися, як буде під чужу музику. Отаке. Вітаю всіх на каналі «З нитки і любові». Мене звати Олена, і я в'яжу покемонів. Не забувайте підписуватися на канал, тому що кожного вечора ми з вами будемо в'язати різних покемонів. Сьогодні в нас покемон Чармандр. Зараз я секунду тут все налаштую і буде нам пісень. Голову ми зв'язали вчора в прямій трансляції. Щось немає музики. Ага. Сьогодні ми в'яжемо до цього покемона Чармандра тіло. Оце пісня в'язала ляльку Софію. Рілс є на каналі, можете переглянути. І це до неї пісню написала. Продовжуємо. Продовжуємо ми на 5-му рядку. 5-й рядок. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Мене звати Олена, і це канал «З нитки любові». Я в'яжу покемонів. Бачите, отак, оцих вже 2-3 зв'язала. 2 маленькі зв'язала в прямій трансляції. На каналі в відділі прямі трансляції є. Я там розказую, як в'язати. Заодно спілкуюся з вами в чаті. І третій в нас є Бульбозав. Він теж зв'язаний в прямій трансляції. Сьогодні ми в'яжемо покемона Чармандра. Оце в нього голова. Вчора його в'язала в прямій трансляції, сьогодні в'яжемо тіло. Не забувайте ставити лайки пальчиком по екрану, щоб нас побачило більше покемономанів. Тепер у нас 5-й ряд. 5-й ряд у нас 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Прибавка. В 5-му рядку в нас має в кінці вийти 30 стовпчиків без накиду. Так повторюємо 6 разів. 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Прибавка. Чат відкритий. Можете писати свої питання, пропозиції. Будемо спілкуватися. 2, 3. Прибавка. Чуєте пісню? Це була лялька полушарнірна, в неї ножки згиналися, бедра згиналися і ручки в плечах. Вона є на каналі в рілсах. Продовжуємо ряд 1, 2, 3. Прибавка. І Лабубу теж в'язала, оце його пісня. Тра-та-там! Бачите, такий кружечок у нас виходить. В такого вчителя вам. Ну ось, я тут. Приходьте, якщо це можна назвати вчительством. Не забувайте лайкати, щоб нас більше побачило покемономанів. Перекладаю. Бачите? Такий кружечок. Це в нас буде тіло. В тілі ми будемо використовувати ще білу нитку.
Де я її поклала? А от, біла нитка. Тому що в нього пузик має бути, в покемона Чармандра пузик має бути біленький. Тому ми будемо використовувати білу і помаранчеву. Це голова його, а це тіло в нас. Шостий ряд в нас йде 30 стовпчиків без накиду, без прибавок і убавок. Просто рівний. 1, 2. А можна не рахувати, тому що в нас все правильно вийшло, зійшлося в кінці ряду, тому просто в'яжемо шостий ряд стовпчики без накиду. Дуба маленький, сонечком снить, колони високі і статуї там, а він скаче вгору бімком, та-та-там, ла-ла-ла, лабубу іде, мармур під лапками ніжно гуде, сонце сміється. Чат відкритий, питання, запитання, пропозиції є, пишіть. Після цього ряду ми будемо вставляти білу нитку для животика. Мабуть, був лабубу тут давній герой, ла-ла-ла, лабубу іде, мармур під лапками ніжно гуде, сонце сміється, весело всім, лабубу гуляє в місті старім. В лавці знайшов Тепер у нас буде з 7 по 14 ряд будемо міксувати. Цю нитку поставлю сюди, бо якось мені не вистачає місця. 7-14 ряд в нас буде використовуватися два кольори. Білий для животика і помаранчевий для спинки. Біла нитка якась покорежена спочатку, тому я її відріжу. Починаємо з білої нитки, вставляємо білу нитку і трошки зроблю тихіше. 12 стовпчиків без накиду в'яжемо білою ниткою. Ввожу зразу нитку, а останню петлю нам треба було продіти білу нитку. Бачите, 2 петлі є на гачку і вдягаю, тепер протягую петлю білу, тоді в нас буде рівний край. Не буде збиватися помаранчева і біла лінія. Бачите, ввела. Останній стовпчик без накиду протягуємо білу нитку. І тепер в'яжу 12 стовпчиків без накиду білою. А помаранчеву можна взяти всередину, тому що далі будемо продовжувати помаранчевою. 12. 1. Маркер вже можна забрати, тому що біла нитка поставили, вже видно, де у нас починається ряд. Маркер витягну поки, потім його знову буду використовувати. What happened, my hair? Продовжуємо. 2. 12 стовпчиків без накиду. Вже не будемо в 30 стовпчиків без накиду, у нас має бути по колу, ми його не збільшуємо. Просто в'яжемо з 7 по 14 ряд рівненько, з білою ниткою. 2, 3, 4. Це вже буде, це кружечок завертатися. 4, 5, 6, 7, 8, 6, 8. Гарно считаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А, правильно? 8, 9, 10, 11, 12,
Yes, it's my eyes. Did you see? Продовжуємо 12 стовпчиків без накиду, зв'язали 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 білою ниткою. Тепер в'яжемо помаранчевою 18 стовпчиків без накиду. 1. Тут я не буду в'язати по кругу білою ниткою з помаранчевою, я її просто відріжу і почну її знову сюди приєднувати. 18 стовпчиків без накиду помаранчевою. 1. Море синє. Пропустила. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Біла. Там. І продовжуємо 18 стовпчиків без накиду помаранчевою. 1. 2. 3. 4. 5. 6, 7, 8, 9, 10. Вітаю всіх, хто доєднався до нас. Це канал з нитки і любові. Мене звати Олена і я в'яжу покемонів. У нас чарозавр покемон зараз. Вчора ми йому зв'язали голову. Ось вона, така голова. Сьогодні в'яжемо тіло. 7-й ряд у нас готовий, тепер 8-й ряд. Починаємо, знов додаю білу нитку. І по тій самій схемі, що в нас тут 12 петель, ми в'яжемо її білою і 18 помаранчевою. Разом ми по світу підемо, я за ним літом заспіваємо. В білому ряду я помаранчеву нитку пров'язую всередину, ось так, між рядами, а потім продовжую помаранчевою. Білу відрізаю. Музика кльова, тому що біла нитка буде продивлятися крізь помаранчево і буде негарно. Тому я її відрізаю. І починаю, коли доходжу до білого ряду, починаю знову її приєднувати. Тут у нас можна вже не рахувати, тому що у нас все ясно. Хоча, мабуть, і помаранчеву треба відрізати і приєднувати, тому що крізь просвічується. Я відріжу її, не буду її всередину. Буду доєднувати спочатку. Не подобається мені, що воно просвічується через білу нитку, просвічується помаранчева, тому я буду відрізати і в кожному рядку знову її приєднувати. Думала, не буде її видно, а її видно. Є музика. Ось вона. Може, тихо? Є. Ви чули музику? Так нам треба пров'язати 7 рядків з білою ниткою. Тепер прийшов час доєднати її. Пров'язали 12 петель
білою і доєднуємо помаранчеву. Серці тепло навкруг. Гей, пляжна сумко, я з тобою. В'язані мрії кольорові. Білу відрізаю. І тут на середині буде така штука, як бахрома ніби, коли будемо відрізати. І після того, як ми від'єднаємо повністю білу нитку, ми отут будемо всі ці нитки зв'язувати, щоб в нас не було широких петель. В'язаним літом заливаємо. Гей, пляжна сумко, Вітаю всіх на каналі з Нитки Львові. Мене звати Олена і я в'яжу покемонів. Так що підписуйтесь на канал і будемо з вами в прямій трансляції в'язати покемонів кожного вечора і спілкуватися. Дуже дякую за лайки. Не забувайте лайкати, так, це дуже важливо. яскравий. Сумка в'язана, стильна, слава. Але помаленький дух. З ним серці тепло навкруг. Гей, пляжна сумко, я з Маю на меті перев'язати всіх покемонів. в'язані мрії кольорові. Це у нас 4-й. Дивиться довкола, Хочу, щоб вони були всі такими масиками, як оцих 2. музика кльова. Подивимося, як воно у нас все це Диво, лабубу на сонці, це краса. получиться. Така програма. Світу підемо, в'язаним літом заспіваємо. Тепер знову наблизилася до білої нитки, білого ряду і протягую білу нитку. Тепер нам її знову 12 стовпчиків без накиду білої. Тепло в коробку, кажуть, щасливо малюки, їдуть в'язані малюки, через городи, через ріки, кожен дні працює, це моя душа, хай там їм буде добре і тишна, свічка ближче, як поцілунок, розмовка через слово, нитка мій чарівний ранок, щастя, цей домівку нову. Наблизилися тепер до помаранчевої, відрізаємо білу і така трохи геморна робота, відрізаємо, додаємо, але так буде у нас гарні краї і не буде просвічуватися ніяка нитка. Через ради, через ріки, кожен дні працює, це моя душа, хай там їм буде добре і тиша. Бачите, тоді край у нас от такий просвічується, трошки видно. А коли в'язати, чистіший малюнок виходить у нас. Свічка ближче, як поцілунок, листівка через слово, нитка мій чарівний ранок, що з'єднає серце й домівку нову. Та-та-та-та-та, та-та-та-ра-та-та, та-та. Свічка ближче, як поцілунок. Не забувайте підписуватися на канал. Це канал з Нитки Львові. Мене звати Олена, я в'яжу покемонів. Не буду 2, тому що мені треба кидати в'язання, щоб робити. Що, Ель? Отак краще буде. Пакую, я зранку потроху зазичі, котики і жирафа, кладаю тепло в коробку, і кажуть щасливо малюки, їдуть в'язані малюки, через городи, через ріки, в кожній петельці моя душа, хай там їм буде. Тепер остання Стрічка ближче, як і знов білу нитку приєднуємо. листівка щире слово, нитка мій Чик. чарівний рунок, що з'єднає серце і домівку нову. Чик, Стрічка ближче, як попілунок. листівка шире. І тепер знову у нас вже 4-й ряд білий. Сьогодні у нас покемон Чармандер. О, а я сьогодні не написала анкету. Яке питання про покемонів вас цікавить?
напишемо анкету. І вчора в нас був самий веселий покемон, був самий злий покемон. Який феміністичний покемон є? До речі. Листівка щире слово, Зараз узнаємо самого феміністичного покемона. Ви знаєте? що з'єднає серце і домівку нову. Є такі? Чи це я собі придумала? Ні. Покемон. Феміністичний покемон є? Найфеміністичний можна вважати таких. Гордевойр, Сарена, Мілотік і Лопуну. Зараз ми напишемо вам анкетку. Який покемон найфеміністичніший? Ви знаєте який? Феміністичніший покемон. Який? Приклади. Гордевойр, серця, Мігель. Тепер другий. Сарена. Королівський покемон. Пожалуйста, навіть таке є. Мілотік. Зараз я про них все прочитаю, відправлю вам анкету, і ви будете вибирати, який для вас самий феміністичний покемон. Ось вам анкету відправила. Найфеміністичніший покемон, на вашу думку, який? Трошки тихіше зроблю музику і прочитаю. Гардевойр покемон захищає свого тренера, сильна і благородна, але не втрачає елегантність. Сарена – королівський покемон, який буквально керує іншими, пить неповаги, символ влади і самоцінності. Мілотік покемон уособлює ідею краси та сили разом, руйнує стереотипи, слабке, якщо гарне. І четвертий – Лопуні, виглядає ніжно, але в бою стає дуже агресивною і незалежною. Тому вибирати вам, який покемон найфеміністичніший. Добавляйтеся до анкети, визначайте самого найфеміністичнішого покемона. А я продовжую в'язати покемона Чармандра. У нас є голова. Вчора в прямій трансляції зв'язала. Сьогодні в'яжемо тіло. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. І в анкеті найфеміністичнішого покемона сьогодні визначаємо з вами. Сьогодні в'яжу Чармандра покемона. Вчора зв'язали голову. Сьогодні в'яжемо тіло. Це в нас 7, 8, 9, 10 ряд. Так само, як і попередні. В'яжемо двома кольорами, білим і помаранчевим. Який найфеміністичніший покемон, на вашу думку? Знавці покемонів. Де ви?
не кінець. А початок тисяч сердець, гачком створила світу диво, сам наживу крізь час і зливу. Вітаю всіх на каналі з Нитки і Любові. Мене звати Олена. Я в'яжу покемонів. Сьогодні в нас покемон Charmander. Його тіло. Ось вже є голова. На каналі в відділі прямі трансляції, як в'язала, вам додавала. Можете додатися, приєднувати, підписуватися на канал і в'язати разом зі мною. Сьогодні в анкеті, в опитуванні визначаємо самого найфеміністичнішого покемона. Вони там всі, в принципі, феміністичні, яких я написала, тільки вам треба визначити, який ваш найфеміністичніший. Ми зараз в'яжемо животик покемону з двох кольорів. Білого, білий це буде сам животик, і помаранчевий. Який покемон найфеміністичніший? Приєднуйтеся до анкети і будемо бачити, який в нас найфеміністичніший покемон. Сьогодні в'яжу Charmander. Це такий дракон. Наразі пісня у нас про Санту Муерту. Її теж в'язала гачком. Можете в відділі подивитися, як вона виглядає на каналі в відеорілсах. Вітаю вас, Лада. Ви знаєте покемонів? На покемонах знаєтеся? Сьогодні в нас покемон Charmander. Це отаке тільце в нього буде. Це в нього животик біленький, голова. Її в'язала голову вчора в прямій трансляції. Не забудьте обов'язково підписатися на канал і будемо в прямій трансляції в'язати з вами всіх покемонів. Маю на меті перев'язати всіх покемонів. Ви не в темі. Я теж не дуже в темі, але як почала їх в'язати, то тепер вже і трохи підчитую. Виявляється, це дуже популярне діло покемони. Я до цього не знала. А тепер вже, коли почала їх в'язати, то трохи вичитую. Їх, як виявляється, є 1000 з чимось. Я думала, їх менше. Спочатку сказала, що я хочу перев'язати їх покемонів. А мені тут в чаті пишуть люди, що їх є 1000 і більше. І я така, ну окей, спочатку зв'яжемо самих популярних. То вже 4 зв'язала. Оцих 2 масики зв'язала в прямій трансляції, на каналі додавала. Оцей був офлайн і в прямій трансляції зв'язала ще одного бульбозавра. А вчора ми почали в'язати Charmander. Це буде дракон. Це його голова. Це ми вчора зв'язали голову. Сьогодні в'яжемо до покемона Charmander тіло. Зараз наразі в'яжу животик. Цей буде теж такий маленький. Не отакий великий, як цей, а десь трошки більший, ніж Пікачу і Тогепі. Очі, мов зорі ночі, усмішка, як весна, а в ручках білі квіти. Має бути 14, не 14, а з 7 по 14 ряд в нас біле з помаранчевим. Білий це в нас животик, а помаранчевий це у нас спинка. Зараз ми 1, 2, 3, 4, 5 рядів вже зв'язали, ще 2 і будемо продовжувати в'язати тільки помаранчевим. Як хвиля на піску, і світ
Зараз я покажу. Бачите, як у нас виходить? мов казку Це буде розгорнув, животик там, де покемона, корали а це спинка. де сон А це його голова. Ми будемо всі з'єднувати. Хочете побачити, який у нас вийде покемон Charmander, обов'язково підписуйтесь на канал. І будемо з вами в прямих трансляціях в'язати покемонів. Коли ти бачиш росу, посмішка на устах, бо в кожній петельці світло і віра, і казка. І спілкуватися в чаті заодно. І не забувайте під'єднатися до опитування, який, на вашу думку, найфеміністичніший покемон. Вони там всі феміністичні в опитуванні, але який найфеміністичніший, обов'язково, на вашу думку, висловіть свою думку. Колосково, посадиш легко йде косичка, сонце грає, на сукні теплий день. Очі, мов зорі ночі, усмішка, як весна, Бачите? в ручках білі Це у нас буде ромашкова краса. тільце покемона Чармандра. Росо танцює з вітром, і ти шепочуть ім'я твоє. Білий це животик. Разом з тобою, аж концлетене диво. Бачите, білий це животик, а це спинка, а це буде голова. Ми будемо всі ці частинки з'єднувати, і в нас вийде покемон Чармандер. Там, де корали світять, де сонце другі, роса знаходить радість у простій тиші. Йо-йо, сая, ня-ня, дома чамоміля, тільки-тільки. У нас 7 рядків має бути з білою ниткою, потім перейдемо повністю на помаранчеву. Бо в кожній петельці світло і віра, казка. Вона не зникне тільки з любові і добра, співає з морем тихо, Тепер знов і знову білу нитку приєдную росо танцює. і з вітром. І ти шепочуть ім'я твоє. Море співає разом з тобою, аж сплетене диво живе. Вона сміється ніжно, як хвиля на піску, і світ в її долонях. Це пісня про африканку росу, африканку ляльку росу. Росою, це я її вже назвала. Африканку в'язала і таку до неї пісню написала. Кожна іграшка має свою пісню. Коли ти бачиш росу, посмішка на устах, бо в кожній петельці світло, і віра, і казка. Вона Так не роблю, зникне Лада. тільки. В інстаграмі мені можете написати, якщо у вас є замовлення. Інстаграм, посилання є в шапці профілю на каналі. Тепер тут не відрізала. Приєдную помаранчеву нитку. А мігурумі у вас не виходить. Треба практика, для всього треба практика. Один раз спробували, не вийшло, другий раз спробували, не вийшло. Почніть спочатку, якщо ви хочете в'язати амігурумі, почніть спочатку з відео в'язати. Народжується диво, та був кожен Знайдіть якесь відео, де пояснюється, щоб ви знали всі позначки, як що виходить, збиваєтесь. Зупиняєте відео, дивитеся, знаходите відео в Ютубі. Пров'язали один ряд, там чоловік розказується, пров'язали, зупинили відео. І так ряд за рядом все вийде. Або якщо ви знаєте, як читаються схеми амігурумі, то зразу по схемі написані можна в'язати. Подивіться в інтернеті, як називається кожна петля
як читати схему, і по схемі може вам бути простіше, якщо вам важко по відео. Серце, мов на крилах, гачок в руці танцює, мов пензлик по полотну. А якщо хочете навчитися в'язати амігурумі, обов'язково підпишіться на канал. Я зроблю відеокурс Кожна ниточка і весна, серветок, знаєте. О, цей канал моя то приблизно в амігурумі так само читаються петлі. Підпишіться на канал, і я маю на меті зробити відеокурс по в'язанню. Може, вам так буде простіше тоді по відеокурсу навчитися. Трошки розвину більше канал, бо він і таке маю своє завдання. Сама я собі зробила. Вітаю, пламські. Я з України. нитки і любові, для тебе і для мрій моїх. А ви? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А, це в нас вже все. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, а ні, ще один, 14. Це в нас буде останній ряд. І будемо вже переходити повністю. А ти з Болгарії. От, і передавай Болгарії вітання. Це в нас останній ряд, і це вже буде животик закінчуватися, і будемо переходити повністю на помаранчеву нитку. Білий ряд у нас вже все. Під'єднуємо помаранчеву і сьомий це 15-й. Буде в нас помаранчевий ряд повністю. Але цей ще треба нам закінчити. Народжується диво, тепло в кожній петельці, серце, мов на крилах. Вітаю всіх на каналі з нитки і любові. Мене звати Олена і я в'яжу покемонів. Сьогодні у нас покемон Чармандер. Ніч і знову, кожна петелька, як обійми, кожна ниточка, як весна. Оце в нього голова. Вчора в прямій трансляції ми зв'язали його. Сьогодні в'яжемо животик. Животик тільця. Цю білу нитку вже можна відрізати, вона дуже довго лишилася. В Болгарії я була на відпочинку, друзів в мене немає. В Болгарії. Один раз тільки була на відпочинку в Сонячному березі. Друзів там не залишилось. Ну, їх не було. Мов пензлик по полотну, казки оживають, і вдень, і вніч і знову. Кожна петелька, як обійми, кожна Тепер в нас ниточка, як весна. почнеться, Канал моя отут, де починається біла нитка, це в нас початок ряду, тому нам треба зараз оце все вивернути. І в нас залишилася отака бахрома. Цю всю бахрому нам треба позв'язувати, щоб в нас отут не вилазили петлі. Сонячний берег, знаєте де? Пламський. Там я була на відпочинку в тому сонячному березі, і більше я не була в Болгарії. Нитки і любові, для тебе й для мрій моїх. І тепер я оці кусочки нитки всі тут позв'язую, тому що будемо наповнювати наповнювачем, і щоб вони нам не розтягувалися. Якийсь краб вийшов з середини. Зверху животик покемона. Я народилася в Хмельницькій області, потім навчалася в Мелітополі, а потім переїхала до Києва. Така в мене біографія покидала. Петелька, як обійми. На одному місці не сижу. Нитки і любові, народжується диво, тепло в кожній петельці. А ви з якого? Мов на крилах. Гачок в руці танцює, мов пензлик по полотну. Казки оживають і вдень, і вніч і знову. Кожна петелька, як обійми. Кожна ниточка, як А, до речі,
за анкету питання вам написала, який покемон найфеміністичніший сьогодні визначаємо, найвеселішого і найстрашнішого ми вже визначили в попередніх ефірах. Сьогодні у нас найфеміністичніший покемон. Хто знає це і хто не знає це, додавайтеся до анкети, і ми визначимо з вами сьогодні найфеміністичнішого покемона. Запитання бачите в чаті вверху? Чи внизу у вас може бути? От виберіть якийсь варіант і будемо знати, який покемон найфеміністичніший. Це в нас покемон сьогодні Чармандер. Це його тіло. В'яжу зараз. Голову ми вчора зв'язали. Тому обов'язково підписуйтесь на канал і будемо з вами в'язати покемонів. Ці нитки всі такі маленькі поробила, що вони не можу зв'язати. Чи то пальці товсті, чи то нитка маленька. О, зв'язала. І тепер, бачите, це з середини такий якийсь цей вийшов у нас. Як він називається? Тіліпузик. Але це не тіліпузик. Це в нас покемон Чарозавр. Це його тіло буде, голова у нас ось так виглядає. Прямі трансляції зв'язала. Оцих масиків теж зв'язала прямі трансляції. На каналі Вілі прямі трансляції додавала. Тому підписуйтеся і будемо разом з вами в'язати покемонів. Тепер у нас 7-й ряд, 7-й помаранчевий. Так, він 15-й, а повністю помаранчевий він 7-й. В'яжемо теж одним кольором, не теж, а тільки одним кольором. Вже білу нитку відрізали, ми вже нею не будемо в'язати. Зараз в'яжемо тільки помаранчевою. 30 стовпчиків без накиду. Взаємно. Рада Дмитро. Ви дівчинка? Тамський. Я по імені не оприділила. Підписуйтеся, звісно. Будемо в'язати покемонів з вами в прямій трансляції. Це вже в мене 4-й. Вітаю всіх на каналі з нитки і любові. Мене звати Олена. Я в'яжу в прямій трансляції покемонів. Сьогодні в питання в чаті, який покемон найфеміністичніший. Будь ласка, додавайтеся, визначайте найфеміністичнішого покемона. Вони там всі сильні, незалежні, але на вашу думку, який найфеміністичніший? Бачите, це таке тіло буде покемона Чарозавра. Це в нього животик, а це голова. Кожного дня в прямій трансляції по частинці в'яжемо, потім збираємо всі частинки. І в нас виходить покемон. Лету диви. На все добре, Пламський. Заходьте. Тут кожного вечора покемономанія продовжується. Бачите, це в нас вже животик готовий. Тепер у нас 8-й ряд. 3 стовпчики без накиду. Убавка. 1, 2, 3. Убавка. Повторюємо так до кінця ряду. 1,
3. Убавка. Диво. І знову 1, 2, 3. Убавка. В кінці 8-го ряду в нас має получитися 24 стовпчика без знаків. Не забувайте пальчиком по екрану лайки, лайки. 1, 2, 3. Три. І убавка. Продовжуємо. 1, 2, 3. Убавка. 1, 2, 3. І в цьому рядку у нас остання убавка. Отак от вже з'єднується. З'єднується, підростає. Не ліниво, притуливо. Петелька ще і вухо є, ах ти ще сам собі росте. Очки Намистинки, ротик вишитий, мій нитяний герой, усміхнений. ситий. Мгм. Це у нас вийшло отаке тіло. Зараз це тіло ми маємо наповнити сінтіпухом. Сінтіпух в мене ось такий. Я сюди його наповняю. Дуже цю нитку ми можемо ось так десь відрізати, тому що буде пришиватися голова до тіла. Так, це моє хобі, Лада. І додаю наповнювача ще в тіло. Герой. Ситий. Мене звати Олена. І це канал з нитки і любові. А це покемон Чарозавр. Чармандр, перепутала. Чарозавр – це інший. Це Чармандр. Отам позаду мене ви бачите той більший покемон – це Golden Go. Оцей – це Golden Go. Це Пікачу, а це Тогепі. Оцих двох я маленьких зв'язала в прямій трансляції. Так, маю. А ви маєте? Воно мені якось таке хобі. Воно, знаєте, коли починає прям аж захоплювати. Тоді, коли оці частинки вже перетворюються в якусь картину. Бо так, коли вони частинки, а коли починаєте їх з'єднувати, починаєте приєднувати ручки, ножки, очі, і воно вже виходить з нього, прям щось виходить, то от тоді вже ловиться кайф від цієї роботи. Коли ви вже закінчуєте і бачите, що у вас вже виходить щось якесь живе, якесь душевне. Надаєте йому іграшці душу. Бачите, тепер так заповнили. І Радість серця, пісня, в'яжу життя, в'яжу мрії свої, і в'яжу з любові, як обійм, це тепер тіло щоб зігріти світ німий. пришиється. Ой, щось воно якесь дуже велике. Я зроблю, мабуть, ще один ряд на скорочення, бо
Так, зроблю ще один ряд на скорочення, бо я не подивилася, і воно якось дуже мені. Так, я вигадую схеми. Я хочу, щоб в мене всі покемони були такі маленькі, як Пікачу ззаді стояпі. Я їх зв'язала, а потім почала в'язати бульбозавра. І він в мене, звісно, я схему то написала, але вона вийшла в мене трохи більшою, ніж я. Нитка плотніша. Якщо взяти нитку тоньшу, то він би в мене вийшов такий, як і, ну, трошки більший, як оцей, як Пікачу. А я взяла нитку, почала в'язати, а нитка трохи виявилася плотною, і він вийшов такий трошки більшенький. Ну, ви побачите в Reels відео на каналі. Ще зроблю скорочення через два стовпчика без накиду, бо мені виходить тут забагато шиї. Один, два. Зменшення. І далі продовжуємо так само, два стовпчика зменшення. Один, два. От бачите, написала схему одну, а вже коли зв'язала, то мені виявилося його завелика шия. Я тепер додаю ще один ряд. А так як бульбозавра нитка була товстіша, то він вийшов такий трошки кабаняцький. Не кабаняцький, ну такий на руку. Отакий вийшов на руку. А я хотіла, щоб він трошки був більший, ніж ці. Якщо взяти тоньшу, то він би був в самий раз. Ну нічого. Весна, церква, моє натхнення. От бачите, навіть пісню написала про канал. Чуєте? Народжується диво в тепло в кожній Петельці, замов на крилах. Хочу всі танцюємо, без лих поплавок, казки оживають, і вдень, і в нічі знову кожна петелька, як обійми, кожна ниточка. Так, ще один ряд прив'язала, зараз подивимося. Цей канал моє натхнення в'язання. Ні, ChatGPT, він пише таку дурню. Він пише якісь одні кружечки і ще щось. Якщо ви будете в ньому робити, то він мені ні. Я вже більше з власної практики, то, що знаю, пишу. GPT не пише толково, він не знає в'язання. Ну, саме елементарне знає. А щось йому сказати таке, то він трошки не доганяє. Тепер. О, бачите, тепер у нас шия менша і вже краще. Так вже буде діло. Тепер цю нитку можемо обрізати і зв'язати. Цей білоруса цього закриємо трохи. Тепер нам треба прив'язати голову до тіла. Чоловіків пісня написав за допомогою дочки сина. Пісні, да, можна писати, але Рима в нього теж треба йому підказувати з Римою.
от з в'язанням не пойде. Тепер я беру голочки. А записні, якщо ви казали записні про GPT, то ще з ним можна знайти толк. І то виправляти, бо він деколи курему пише. Чай копай. Таке безтолкове щось трохи. Якщо попрацювати з ним, то можна знайти толк. Але рима така, чай копай не зовсім деколи підходить всім. Тепер цю голову, як ми тут визначимо, де в неї початок, отак. Цю нитку я просив у велику голку і проведу через все тіло. Цю нитку, що я залишила від голови, я зараз її стабілізую через тіло. Отак. І випхну сюди аж. О, бачите? Отак. І тепер нам залишилося оцією ниткою пришити повністю голову до тіла. То я її залишаю, тому що потім її всі обидві зв'яжемо для стабілізації. Тепер цю нитку, яку від тіла, пришиємо до голови. Чик, вдягнула. І по кругу починаю пришивати. Потім трошки ще додамо наповнювача, бо він там пустоти можуть утворятися. Вставляю синтепух. Можна вставляти вату, але вата дуже важка, і іграшка виходить така забита, наповнена. А я вставляю, якщо ви хочете, щоб у вас дуже екологічна була іграшка, то, звісно ж, треба вставляти вату. Але воно мені не подобається, як вона виглядає з ватою. Вставляю синтепух. Тепер пришиваємо, щось я їй перекрутила голову. Пришиваємо тіло до голови. Можна пришивати пластиковою голкою. Каркасу нема, тому що це іграшка маленька. В такі ляльки, а в мене нема тут рядом такої ляльки, в ляльки, які повністю як Барбі, чи такі людиподібні, туди вставляю каркас. А в таких масиків каркасу не потрібно. Це буде масик отакий, бачите, який малюсенький. От тут теж нема каркасу, це просто мягенька. Каркас вставляю тоді, коли вже лялька більш може на годину. Тепер пришиваємо одну петлю з голови, одну петлю з тіла. І оцю нитку, яку я приєднала, згляньте, звісно ж. Там є не всі іграшки. Я ж в'язала, була Барбі, треба її... Барбі я, по-моєму, додавала в Reels, а може і не додавала. Ну, значить, ще додавлю. В'язала Софію іграшку таку, вона напів шарнірна, в неї згинаються ножки в суглоби, прям такі суглоби кругленькі. Подивіться. І обов'язково підпишіться.
Це канал новий, я тільки його недавно відкрила, тому що багато чого не подобавляла. Як подобавляю всі іграшки, то буде там багато контенту на каналі. А зараз поки не дуже багато. Ну як не дуже багато, там 100 з чимось відео є, рілсів. Лагідно і смачно. Дуже вдячна. Ну, бачите, в нас як отака, якщо порівняти з рукою, то отака іграшка. Ще в нього будуть крила. Крила в нього будуть, хвіст, ножки, ручки, очі, рожки. І, звісно ж, очі йому зробимо. Оживимо. Найфеміністичну іграшку, найфеміністичного покемона сьогодні визначаємо з вами в питанні в чаті. Обов'язково дайте свою відповідь, який покемон найфеміністичніший. Лагідно і смачно. Трошки музики додамо про котика. Котика розового в'язала в сумочці. Його вже забрали. Такий. Так, це дракон. Це покемон. Знов забула. Чарозавр. Я їх путаю. Їх два є. Чармандр. Їх два є дракони Чармандр і Чарозавр, то я їх перепутала. Це Чармандр. Так, це буде дракон. Зараз я можу навіть показати його вам отут, як він буде виглядати. Секундочку, я знайду його. А ось. Отакий буде дракон. Оце Чармандр. Ось ми його і в'яжемо. Рожевий котик спить, ясенький, пухнастий, мов оксамит. Котик поїхав до ворогів. Відправився на ворожу землю. Може, треба було туди якусь поставити дрона. Ось такого покемона ми зараз в'яжемо. Ой, щось я зникло. Ось такого покемона. Котик спить. Тому хочете бачити, як він у нас вийде по закінченню, обов'язково підпишіться на канал. І будемо з вами в прямих трансляціях в'язати різних покемонів. Це покемон Чармандр. Тепер трошки ще заповню. Отут у нас є маленький отвір, який ще не дошила. І через цей отвір
Доповню тіло, де там є пустоти, скрізь Сінтіпух має пройти. Щоб у нас голова на тілі не хиталася, гарненько шию доб'ємо Сінтіпухом. Сьогодні визначаємо в прямій трансляції з вами, який покемон найфеміністичніший. Маєте дати свою відповідь. В чаті написала питання. І будемо сьогодні бачити, який покемон, на вашу думку, найфеміністичніший. Хватить, думаю я. Тепер продовжуємо дошивати голову до тіла. Це покемон у нас покемон-дракон Чармандер. Найфеміністичніші, ну от як жінки є феміністки, які самі незалежні, сильні, незалежні. Вони там всі такі, я всіх перерахувала, сильних і незалежних, але на вашу думку, який найфеміністичніший, визначимо сьогодні. Фемінізм. Знаєте, що означає слово фемінізм? У них там різні характери є в покемонів. От і ми сьогодні з вами визначаємо найфеміністичнішу. Пришила я голову останній стібок і вивожу нитку сюди саме, де вивела нитку з голови. І ці дві нитки ми тут закріпимо, зв'яжемо. Отак у нас голова і тіло з'явились. Тепер я їх зв'яжу і у нас плотно, надійно закріплена голова до тіла буде. Ці залишок відріжу і цю нитку сховаю у середину. Отак. У нас голова, треба зробити обов'язково масаж. Всім іграшкам потрібно робити масаж. Тоді їхнє наповнення заповнюється рівномірно. Сінтіпух, який ми всередину заповнили, рівномірно розташовується. Буває таке, що в якусь сторону більше там набивається, в якусь менше, тому масажик і іграшка стає рівномірно заповнена. Завтра з вами будемо в'язати, завтра не будемо, в понеділок. В понеділок будемо в'язати очі, ноги, очі й ноги. А пізніше в нас ще мають бути крила, хвіст, руки і ріжки. Отака послідовність роботи. Сьогодні ми з вами визначали найфеміністичнішого покемона. Добавилося не дуже багато людей, але все ж Гардевор, кажете. Лапуні 50%, Гардевор 50%. Тому виходить, що два найфеміністичніші покемона, на вашу думку. Окей. Тоді 2. Як ви так вирішили, то значить 2. Сьогодні
все. Гарної вам ночі, спокійної вам ночі. В понеділок продовжимо, заморилося вже. В понеділок продовжимо в'язати Чармандра покемона дракона. Бульбозаврик оживає знов назад. Ой, бульбозаврик, А ось такий бульбозавр у нас вийшов. з нитки і мрії, з любові плете. Оце він у нас такий красень вийшов. Радість жива, пісня Покемона Тогепі і Пікачу ви вже бачили і знаєте, він є в нас зв'язаний на каналі. Бувайте здорові, тихої вам ночі, до побачення, в понеділок продовжимо.